Так як я польського походження, то я з першого дня війни мав з собою польський прапор. У Варшаві, розповідає Геннадій, працював 8 років і планував там жити надалі. До Хмельницького, звідки родом, приїхав на початку 22-го у справах, а 24 лютого вранці вже був у ТЦК. Мав попасти в 501 батальйон морської піхоти. Бо зі строкової служби мав досвід морпіха, та каже, не взяли через вік 52 роки. Визначили в 106-ту бригаду ТРО, у 86-му батальйоні йому вигадали позивний «Крокодил». Бо Геннадій йде на крокодил, і ще хлопці казали, що, що я дивлюся одним оком і в будь-який час можу з'їсти. Складений польський прапор носив із собою в баулі. На позиціях, там, де було мало місця, я той баул виставляв при вході, коли я лягав спати. І під час обстрілу в баул залетів осколок. Якби не баул, то він залетів би прямо до мене. І вже після того, як я був в госпіталі і розбирав свої речі, то достав прапор, він був зложений. Я не зміг його розложити. Подумав, що може склеївся чи хтось склеїв. Почав його розривати, і там залетів осколок. Він запікся, так як тканина синтетична. Осколок став червоно-білий, як польський прапор. І так вийшло, що цей польський прапор прийняв той осколок, який летів до мене. Це було, пригадує, у Слов'янську, неподалік дороги на Ізюм у травні 22-го. Показує трофейні набори з окопів на Харківщині. Із них вже поробили сувеніри. Наразі він із бригадою на Сумщині. Я служу головним сержантом 106-ї бригади. 54 роки вже в цьому році. Вже третій рік трошки жило не тяжко, але що вже будемо робити? Мусимо то все завершити якимось образом наш, щоб перемогти, повернутися додому. Вдома у Хмельницькому на воїна чекають дружина, донька і онук. Олена Кименяш, Суспільне новини, Сумщина.